Селям алейкум, мир вам. І це Crimea Vox Live на ютуб-каналі Crimea Vox. Підписуйтесь, будь ласка, і обов'язково пишіть коментарі під цим відео, ставте вподобайки. Ну, якщо дуже захочеться і буде обґрунтовано, то можна і не вподобайку поставити, але пояснити чому. І пояснити чому. Сьогодні у нас надзвичайно цікава і обізнана гостя – це Таміла Ташева, народна депутатка України. Таміло Ханум, дякую, що ви з нами. І от я звернув увагу, що буквально місяць-півтора, як історії молоді з окупованих територій стали дуже публічними, і тому може скластися враження, що або молодь раніше не виїжджала з окупованих територій, або проблеми, про які говорять зараз, просто замовчували. Як ви бачите цю ситуацію? Дуже дякую, по-перше, за запитання, і за запрошення, і взагалі Crimea Vox, які висвітлюють тему наших дітей, які виїжджають з окупації або проживають, або власне повертаються на територію підконтрольного уряду. Пане Андрію, я би не сказала, що замовчували. Насправді говорили про проблеми неодноразово, як державні органи, так і в тому числі в першу чергу правозахисні організації. А напевно, що певною мірою це було в такій ціні, тому що багато молоді, яка виїжджала і не сильно хотіла говорити, тому що до 2022 року багато молоді, яка приїжджала сюди на материкову частину України, поверталася або їздила до своїх батьків рідних в Крим. Це перше. А якщо навіть після 22-го року все одно певна молодь намагалася теж заїжджати в Крим або саме через ті причини, переживаючи, що вони не зможуть потім їхати, не були публічними. Власне, ці справи, які стали публічними, абсолютно з вами погоджуюся, останні 1,5 місяці, і достатньо такі яскраві, ці випадки цих молодих людей, Дмитра, обидвох Дмитро, і з Донецька, і з Криму, і Поліни, і Артема. Це дійсно така дуже, потужна молодь і потужна підтримка зараз в українській державі, які не побоялися і стали публічно говорити, тому що вони дуже багато випробувань пройшли. Я думаю, своїми такими справами, своїм розголосом хочуть допомогти іншій молоді бути почутими, і щоб їм так само цій молоді допомагали. Про обидвох Дмитрів я дізнався із вашого допису, пані Таміло. Серйозно, і цей допис, він просякнутий і радістю за те, що сталося, і співчуттям, і надією на те, що такого буде більше, але і стурбованістю. Стурбованістю то відносно того, що людям, які вириваються з окупованої території, доводиться ще до в'їзду в Україну доводити, що вони громадянки чи громадяни. Наскільки це може справити враження у людей з тимчасово окупованих територій, що їх тут не чекають? І я прошу при цьому враховувати і ваш великий досвід роботи і в державних установах, і в правозахисних організаціях. Пане Андрію, в першу чергу, що варто сказати, що проблема не нова, безперечно. Ми про цю проблему говорили, починаючи фактично з 2014 року, тому що проблема з ідентифікацією для молоді, і не лише молоді, насправді, з Криму або з інших окупованих територій, є великою. Тобто, в чому, якщо говорити дуже коротко і спрощено, в силу того, що 12 років окупації, багато людей, які були 8-9 років їм, вони фактично зараз мають на руках лише свідоцтво про народження українське, і через те, що вони не отримали вчасно, через різні об'єктивні, в тому числі причини, паспорт до 16 років, після, власне, 16, а зокрема 18 років, є спеціальна процедура так званої ідентифікації. Відповідно, українській державі якимось чином потрібно зрозуміти, що це за особа, тому що свідоцтво про народження українського навіть зразка до 2014 року вони
є лише в паперовому вигляді, тобто їх в електронній якійсь базі їх немає. Відповідно, що держава робить? Держава намагається ідентифікувати таку людину молоду різними способами. Чи то залучається батьків, і це спрощений варіант, це набагато простіше. Але якби є діти, або молодь, вірніше, про яких я згадувала у своїй публікації, у яких є певні там проблеми, в тому числі з їхніми батьками, які не завжди їх підтримують в тому, щоб вони там поверталися і в'їжджали на територію підконтрольного уряду. Ну і відповідно виникає ряд проблем. Якби це були молоді люди, які до 18 років отримували би перший паспортний документ, їх би проблем не було, і вони навіть могли б отримати такий документ за кордоном. А от все, що стосується після 18 років, починаються проблеми, тому що можна пройти таку ідентифікацію отримання документу лише в Україні. Відповідно, в чому історія, що якщо молода людина опиняється за кордоном в третій країні, там чи вона їде через Вірменію, наприклад, через Грузію, через Турецьку республіку, вони там мають отримати документ, який називається документ на повернення за кордону, так званий білий паспорт. І навіть для того, щоб отримати цей документ, їй все одно таку особу потрібно ідентифікувати. Ідентифікацією займається міграційна служба України, яка залучає до цього процесу ряд інших структур. І тому, на жаль, процедура, яка є, вона не враховує умов 12 років окупації. Тобто одна історія, розумієте, це 5 років окупації, чи не знаю, 2 роки і так далі. Інша історія – це 12 років. І оці специфіки 12-річної окупації нашої території, окремих територій, вона не враховує ця процедура. І це, безперечно, потрібно міняти. Тобто нам потрібно зберегти баланс між безпекою держави, бо ми розуміємо, що цим можуть певною мірою користуватися Російська Федерація, і правами наших дітей, молоді і правами людини загалом. І молодь, насправді, з Криму або з Донецької області, які виїжджають Луганської області, це прекрасно розуміють. Тобто вони розуміють прекрасно, що держава має захистити з одного боку державні інтереси, з іншого боку, вона має захищати і цих молодих людей, які вибирають власну Україну, повертаючись туди, вступаючи в сили безпеки, оборони і так далі, і так далі. Пані Томило, коли уважно читаєш і слухаєш ці історії, то доходиш висновку, що не завжди, але часто волонтери і різноманітні фонди можуть відреагувати і допомогти швидше, ніж державні органи. Чому так? Розумієте, загалом громадські організації, вони завжди гнучкіші. І варто ж розуміти все ж таки, в чому історія з ідентифікацією, знову ж таки повторюсь. Через те, що ця процедура вона не є розрахованою на тривалу окупацію, і зрозуміло, що за будь-якими діями стоїть конкретна людина. В цьому разі там працівник міграційної служби, в цьому разі працівник консульської служби. І відповідно дуже часто через те, що ця процедура достатньо складна, багато хто не хоче на себе брати відповідальність. Давайте дуже спрощено говорити. Відповідно, будь-який консул, який видає посвідку на повернення за кордону, або особа, яка надає документи, які ідентифікують особу, вона боїться, щоб потім не було якихось там провокацій, чогось. Відповідно, не дуже хоче, якщо грубо говорити, брати на себе відповідальність. З громадськими організаціями зовсім інша історія. Все ж таки вони покликані на те, щоб волонтерські брати на себе відповідальність. Але звичайно, що громадські організації, різні фонди, вони в будь-якому випадку за державу це не зроблять. Тобто вони зможуть допомогти, я не знаю, з поселенням, наприклад, за кордоном, коли людині потрібно пожити для того, щоб отримати документи. Вони можуть юристам допомогти, надати юридичну допомогу, але все одно фізичну ідентифікацію і будь-які дії, які має зробити держава, замість неї ніхто цього не зробить. Саме тому я переконана, що нам потрібно все ж таки ці процедури переглядати, і там, де ми бачимо, що щось не працює, нам потрібно це все ж таки унормувати, і тому
Я, власне, ініціювала. Я сподіваюся, що найближчим часом ми проведемо спільну нараду з різними стейкхолдерами, різними державними органами, громадськими організаціями, які допомагають молоді виїжджати, для того, щоб ми зрозуміли, де є певні гепи, тобто де є певні проблеми, яким чином ми можемо ці проблеми подолати, яким чином нам цій молоді допомогти, як в бюрократичних питаннях, так і в тому числі питаннях просто побутового характеру, тому що потрібно десь жити, щось їсти. І я дуже рада, що минулого року і запрацювала програма урядова, так званими підйомними, які становлять 50 тисяч гривень. Це постанова 1295, здається. І це дуже важливо, але про неї знову ж таки не знає молодь, яка виїжджає з окупованих територій або яка готується виїжджати. Мені здається, тут дуже важлива робота ваших колег-медійників, які б розповідали про такі можливості для молоді, щоб вони розуміли, що да, вони, повертаючись в Україну, вони можуть отримати такі кошти, принаймні на деякий час мати собі житло. І, звичайно, що там певні гроші на різні соціальні потреби. Я так розумію, що ви ініціювали цю координаційну нараду як народна депутатка, так? Ми будемо, думаю, що десь в понеділок, вівторок вже надсилати листи нашим колегам з різних відомств. Я хочу це робити на базі комітету нашого держвлади, тому що я очолюю підкомітет, який стосується тимчасово окупованих територій. Він здебільшого стосується питань відновлення влади на цих територіях, але в силу того, що ці когнітивні аспекти деокупації, реінтеграції – це дуже важливий блок питань, тому питання молоді, мені здається, дуже логічно порушувати, в тому числі на базі нашого комітету. У тому дописі у Фейсбуку, який я згадав, який на мене справив дуже потужне враження, ви з особливою теплотою писали про ту теплоту, яка характеризувала зустріч молодих людей уже вважаємо вони з вільної території, але нещодавно були на тимчасово окупованій, із лідером кримськотатарського народу Мустафою Джемілєвим. Розкажіть трошки, можливо, що в допис не увійшло? Мені здається, дуже важливо нам загалом зустрічатися з такою молоддю, да? І зустрічатися не лише формально, а в тому числі дати їм якісь емоції. Тому що молодь дуже часто після того, як проходять ці всі, давайте відверто говорити, бюрократичні пекла, очікуючи там по кілька місяців таку посвідку на повернення за кордон або омріяний український паспорт, вони десь інколи розчаровуються, і відповідно нам потрібно їх максимально підтримувати, да? Незважаючи на те, що десь з одного боку ми не можемо в бюрократичному плані закрити всі питання. Повторюсь, є складність процесу, да, з ідентифікацією, бо немає фактичної інформації про цю молодь, про цих дітей в жодних реєстрах інколи. І саме тому важливо, щоб там народні депутати, які такими темами опікуються, там постійний представник, там ви медійники, зустрічалися і з ними просто говорили. І от в нас була ця зустріч у четвер. Ми спочатку окремо її провели, і ми говорили години 3, з 3 до 6. В 6 годині нас Меджліс кримськотатарського народу запросив на іфтар. І ці молоді люди вперше були на такому заході, як іфтар. Отже, я роблю висновок, що це було не з 3 до 6, а з 15 до 18. З 15 до 18, скажімо так, це була формальна така зустріч. А потім десь до 8 години ми там щось їли, потім пішли до Мустафи Ага на каву. І дійсно Мустафа Ага розпитував дуже багато про молодь, як вони виїхали, як вони почуваються, яким чином він може допомогти. І ця молодь, розумієте, для них це людина-легенда, для кожного з нас. Навіть тих, хто з ним вже добре знайомий, неодноразово був у Мустафи Ага в гостях, пив його чудову каву, це людина-легенда. А для молоді, уявіть, яка там кілька місяців тому виїхала, які чули про Мустафу Ага тільки там від своїх батьків, там рідних, або щось бачили в інтернеті, і тут побачити з ним особисто, пити каву, приготовлену від нього вдома, чути ці
дисидентські історії. Один з хлопців, Дмитро, який з Євпаторії, з Новофедорівки, який виїжджав, він же ж провів 1 місяць в СІЗО. Ну і ми так трохи жартували, знаєте, що це теж, якщо Мустафа Ага 15 років просидів в радянських таборах, дякувати Богу, Дмитро просидів в СІЗО Сімферопольському в першому лише 1 місяць. Дякувати Богу, він зміг виїхати, але теж такий, знаєте, певний досвід цього політичного тиску і ув'язнення. Він, молода людина, 22-річна, на собі в тому числі пережив. Таміла Ханом, лунає думка, що Україна частіше говорить про деокупацію територій в різні способи, військовий, дипломатичний, обговорюється, ніж про те, що робити з людьми після деокупації. Наскільки ви погоджуєтеся із цим? І насправді, наскільки нам важливо тим людям, які зараз в окупації, дати зрозуміти, а що ж ми намірені робити, коли території будуть вільні? Я частково, звісно, що погоджуюсь, не від усіх це просто звучить. Мені здається, це дуже важливо постійно проговорювати, що ми повертаємо не лише території, ми повертаємо в першу чергу людей. І, власне, ми боремось не лише за територію, яка для нас, безперечно, є дуже важливою, а ми воюємо за тих людей, які залишились там. Це біля 6 мільйонів людей, які проживають на окупованих територіях. Там біля 2 мільйонів людей проживає на території Кримського півострову, нам, мені рідному, да? І відповідно про це обов'язково потрібно говорити. Мені здається, що на рівні високопосадовців, зокрема президента держави, це постійно звучить. І я дуже рада і горда з того, що президент постійно говорить, що це не лише про територію, це про людей. Це має бути закладено безперечно у державних документах. В першому законі, який був прийнятий ще в квітні 2014 року, це є про реінтеграцію, власне, і наших громадян в інформаційний, культурний, соціальний, політичний простір української держави. Але нам потрібно набагато робити більше для наших людей, які, власне, в тому числі повертаються з окупації. І, наприклад, деякі з молодих людей, з якими я спілкувалася, вони не просто повертаються сюди на материкову частину, а вони навіть вибирають для себе служити в силах безпеки і оборони. Так уявіть, хтось у нас в державі не хоче виконувати свій конституційний обов'язок і намагається ухилятися від служби в силах безпеки і оборони. А ці молоді люди, дуже юні насправді, 21-22 роки, які вони дуже складно повертаються через треті країни, отримують цей омрійний український паспорт, а потім підписують контракт і йдуть воювати. Мені здається, це дуже важливо, і саме тому такі історії важливо говорити, що не всі, хто хотіли, вони виїхали з цієї території, не всі там зрадники. Безперечно, є там частина людей, яка або зрадила присязі, або підтримує Росію, але це не є більшістю людей, і варто все ж таки пам'ятати, що вони громадяни України, нам потрібно їх захищати і підтримувати. І тим не менше, часом доводиться чути, якщо вони залишилися там, значить їх там все влаштовує, тим більше, що в соцмережах можна надибати такі історії, показують Крим як місце, де ніби все нормально, і не тільки Крим, до речі. Я бачив такі сюжети із окупованої частини Запорізької області, зокрема. І от з'являється у людей запитання, якщо там все добре, то від чого ж ми їх визволятимемо? Наскільки таке уявлення шкодить нашій роботі, як воно заважає будувати політику щодо людей з окупованих територій? Знаєте, звичайно, що комусь, можливо, там і добре. Тим людям, які дуже сильно чекали Росію, хоча теж це не факт. Але варто розуміти, що це територія несвободи. Можливо, в них є продукти харчування. Можливо, це порівняно з Запорізькою області, навіть з Києвом, або Сумщиною. Це більш безпечна територія, якщо говорити про Крим. Хоча і там насправді в різні військові об'єкти є прильоти. Це, звичайно, що робота наших
наших сил безпеки і оборони, коли вони відпрацьовують різні військові об'єкти. Тобто війну не помічати в Криму теж не вдається. Але ключове це життя у постійному страху. Це важливо сказати. Це неможливість говорити вільно, і для молодих людей це найбільш актуально. Мати можливості для розвитку. Тобто, ми розуміємо, що там вчитися у тих навчальних закладах, які там є. Це не та освіта, яку потрібно було б отримувати в європейській державі. Це неможливість говорити вільно. А молодь вона все ж таки вона хоче вільно дихати і говорити. І, власне, саме від цього ми, напевно, що наших молодих людей і рятуємо. Це індоктринація, це формування мізків. І ми дуже багато з цією молоддю говорили про пропаганду, яку вони щодня чули або з екранів, або з телеграм-каналів, або просто на вулицях, або цими гуртками «Юна армія», або у школах. Ми дуже багато говорили про шкільне виховання і освіту з ними. Я там дуже детально розпитувала, як взагалі проходять там оці уроки «Авашнам», які називаються, наскільки вчителі, класні керівники активно намагаються пропагувати руський мір. І саме від цього нам і потрібно їх рятувати. Бо наші молоді люди, їм мізки промивають, і тут, звісно, що на території материкової частини України, дякувати Богу, вони можуть дихати вільно, не зважаючи на те, що, звісно, що вони живуть в умовах там великої повномасштабної війни. Ну і останнє запитання до Таміли Ташевої, саме як до народної депутатки. Коли мені було приблизно стільки років, скільки вам зараз, існувало таке поняття, як звернення до народного депутата. Як часто звертаються не до комітету, не до якогось органу, не до представництва президента в Республіці Крим, а в Автономній Республіці Крим, а саме до вас, Таміли Ташевої, народної депутатки? Достатньо часто я намагаюся допомагати, і в тому числі звертається молодь з тим, щоб допомогти їм виїхати з Криму, або там допомогти з документами, комунікуючи з консульськими різними відділами. Тому я завжди говорю, що я завжди відкрита, мені завжди можна написати в соціальній мережі або на мою пошту. Я готова максимально все, що я можу їм допомогти. Дуже дякую. Таміла Ташева, народна депутатка, була, не гостею, ні. Вона була вона була учасницею програми Crimea Vox Live на YouTube-каналі Crimea Vox.